тільки немає кума, спробую його шокірувати. Просто зараз не можу. Попробую на витяжку. Я буду чисто займатися змаганням. Так вони сюди. Я думаю, крутіше, якщо приїде Сергія з АМС, Степан і послідчі Моїсеєва посадки. Моїсеєв вже не виступає, там хай судить. А де тут буде змагання? Ось може прийдуть. Поможеш, може, дам протокол будеш вести? Обов'язково. У мене 30-й, дуже жорстко. Ти МР? Ні, не МР. А, ти БІП? Так. Там я просто розумію, що буде жорстко. Ну, побачу. Так, ти, будь ласка, не вставай на голову. Давай, ти акуратно. Ми шокуємо, хотів 10, що другим разом.